U predškolskej ustanovi Đurđeva Guđurđove u mišanej grupi je 15 дзеці, з ktorих 8 будуці першокласники. Родичі, хто рішив вияшняли, що їх дзеці будуть до руського відділення, підписали тот контракт з Національним совітом, takže потім 6 дзеці нас даваме, що впишу до руського відділення. Kiedy nam še rodiči vyjašnja, Keljoše vyjašnja, mi toto číslo podniesiemy pokrajinskomu sekretariatu i budeme čekovati odbit. Ja думам, že tu не буде ніякий проблем, že nam oni dopušča. Попри порядnej, у школі організована і виборна настава руського язика, окреме числена група тогорочних першокласників, між котрima векшина не руснаці. Думам, že šitski rozumija da jedni bešeduju, da kuščičko problem u tim, že nje šitski jednak zvladali, da jedni, ja im še pitam po ruski, oni odvituju po serbski, ali važno je, že rozumija i znaju da jedni barz dobre bešeduju po ruski i tak. Dzeci uče jedni od drugih, co isto barz važne i šitski vjedno sme dobra ekipa. Попри tej групі на виборну наставу руського язика ходять і школяри 2. і 3. класи, а шитські ще наздавають, що 1 септембра у Đurđove знова буде і руське відділення першокласників.